18 липня було працювало 9 локацій пунктів масової вакцинації у різних районах нашого міста. Це саме великі локації – це торговий центр «Мегадом», торговий центр «Сім'я», торговий центр «Середньофонтанський». Рекордна кількість медичних працівників вийшла на працю. Це порядка майже 300 медичних працівників вийшла працювати. І ми побачили, що рекордна кількість одеситів та гостей нашого міста прийшло до пунктів масової вакцинації. Ми зробили 6700 вакцинацій. Це рекорд майже не тільки міста Одеса, а рекордна кількість одеситів. Також 300 одеситів пройшло вакцинацію мобільною бригадою у неділю. Ми бачимо, що вакцинацію 4700 пройшло вакцинацію вакциною Pfizer і 2000 майже пройшло вакцинацію вакциною CoronaVac. На слідуючу неділю буде організовані пункти. Ми хочемо збільшити кількість пунктів масової вакцинації. На сьогодні це 9 пунктів, але буде 10 чи більше пунктів масової вакцинації. Але кожен день, кожен із одеситів і гостей нашого міста може прийти до пунктів стаціонарних пунктів вакцинації, кабінетів вакцинації в ЦПСМД, які розташовані у різних локаціях нашого місця. Кожен день з 9 години до 20 години працюють кабінети вакцинації у центрах ЦПСМД. Ми чекаємо на одеситів та гостей нашого міста у центрах ЦПСМД. Це кожен день з понеділка до суботи та неділі у пунктів масової вакцинації. Хочу заспокоїти усіх одеситів та гостей нашого міста. Вакцини Pfizer вистачає на всіх, хто прийде. Ми знаємо, зранку у неділю Україна отримала 2 мільйони доз вакцини Moderna, яка прибуде до міста Одеса вже у вівторок чи середу. Чекаємо на цю вакцину, і вакцини Pfizer у достатній кількості є у місті Одеса та Одеської області.